результат вже дуже добрий. Порівняно з тим, як було, то пацієнт вже більш впевнений. От, потрібно ще трошки попрацювати над технікою. А так, в принципі, була в нас велика контрактура спочатку. Зараз вже теж краще. Ну, допрацювати треба ще. До повномасштабної війни місцевий житель Андрій був тренером з футболу. У 2023 році долучився до лав Збройних сил України. Розповідає, кінцівку втратив під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Цьогоріч йому встановили протез. Каже, після реабілітації планує повернутися до спорту. Ми займаємося вправою на відновлення, на координацію рухів. Для того, щоб навчитися заново ходити, дуже багато часу. Вчитися заново. Це для мене потрібно, тому що я хочу якби вийти далі працювати. Протягом місяця щодо реабілітації до лікарні звертається від 5 до 7 людей, говорить фізичний терапевт Ігор Малярчук. Ми працюємо на баланс та координацію. Також працюємо з еластичними резинками або еспандерами. Постійно змінюємо програму, коректуємо, тому що якщо ми не додаємо навантаження, немає нормального результату. У нас за місяць, мабуть, 70-80% – це інсультні хворі. Ампутації менше, але потрібно знати, як з кожним хворим працювати. Є також переломи, розриви сухожиль і так далі. Дмитро Руденко раніше працював системним адміністратором, нині навчається на протезиста. Говорить, все обладнання передали німецькі донори. Сьогодні ми виготовляємо протези, а саме культеприймач та сам протез. Вони виготовляються саме виготовленням з макета пенопласту, який вирізається, потім нагрівається пластик, який вже натягується на сам пенопласт. Після чого з металевих збірки збирається сам протез. Це займає приблизно десь 2 години орієнтовно. За словами директора компанії «Хорус» Едуардо, вартість обладнання, на якому виготовляють протези, становить 50 тисяч доларів. Ми пожертвували лікарні всі обладнання, необхідні їм для виробництва цих протезів на місці. І зараз ми навчаємо працівників лікарні використовувати ці обладнання. Ми робимо так, щоб наші пацієнти знову могли ходити. Лікарню для реабілітації та протезування обладнали на 80%, говорить заступник міського голови з гуманітарних питань Анатолій Петров. Сьогодні потреба часу, сьогодні багато хлопців, військовослужбовців залишаються без кінцівок, і це досить молоді люди. Коли було протезування, то деяких з ним по 22-24 роки, у них життя попереду, і ми маємо створити умови і можливість повноцінного життя для цих людей. Протези встановлюють безкоштовно, говорить Анатолій Петров. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.